Не одне покоління ужгородців виросло та мало змогу виховуватись на добрих казкових історіях, котрі живуть у бабчиному домі. За понад 30 років своєї діяльності заклад випустив у світ чималу кількість постановок, виконаних талановитими режисерами та майстерно втілених трупою театру. Адміністрація закладу своїм першочерговим завданням бачить пропаганду своєї творчої роботи. Забезпечення попиту на продукт, який випускає. У день свого професійного свята дирекція обласного академічного театру «Ляльок-Бавка» зустрілася з освітянами, аби, скооперувавши свої дії, налагодити та систематизувати співпрацю із навчальними закладами Ужгорода. Я думаю, що головною метою все-таки було це налагодження теснішньої співпраці між відділом освіти міста Ужгорода і, звичайно, адміністрацією нашого театру, тому що все-таки дуже приємно, коли відвідування нашого театру відбувається систематично і відбувається, так мовити, регулярно. Під час методичної наради заступникам директорів з виховної роботи шкіл обласного центру було запропоновано відродити так званий абонемент, котрий успішно діяв кілька років тому. У рамках цієї пропозиції театрали розробили репертуар, пропонований школярам міста з урахуванням вікових потреб дітей. Для кожної з трьох вікових груп було запропоновано, відповідно до особливостей групи, постановки театру, серед яких і дві заплановані на цей рік прем'єри. Так званий абонемент передбачає відвідання театру учнями молодших класів 4 рази за навчальний рік та двічі у році старшокласниками. Теперішня нарада сьогодні, я думаю, що це якраз ще раз пожвабить нашу співпрацю з освітянськими закладами міста, які дуже плідно працюють, як вже говорила сьогодні перед ними, більше 30 років ми тісно працюємо з цим. Наступну зустріч учасники наради запланували на травень. До того часу освітяни погодилися підготувати відповіді до запропонованих їм анкет. З тим, аби театрали у своїй роботі змогли урахувати всі побажання та потреби свого юного глядача. Аби активна та системна співпраця мистецького закладу із школами міста давала найрезультативніші плоди.